Центральна артерія Мерефи минулого року отримала нове дорожнє покриття. Цей автошлях, який прямує до Лозової і далі до Павлограду, планують ремонтувати цьогоріч. Але окрім дороги державного значення, за сприяння голови області Юлії Світличної, у Мерефі відремонтують і інші комунальні та місцеві шляхи. Ми з вами знаходимося на одній з самих протяжених і головних вулиць нашого міста, вулиця Конституція. Вона має протяжність 4 кілометри 300 метрів. Місцеві жителі кажуть, дорога тут вщент зруйнована. Цим шляхом ходить два автобусних маршрути. Один возить людей з Мерефи до станції метро «Холодна гора», а інший їде до Мерефіянської лікарні. От там от возле магазина одні ями не проїдеш, от тут же от одні ями. Нещодавно і інші вулиці Мерефи мали такий самий вигляд. Тим, за підтримки та ініціативи губернатора області Юлії Світличної, минулого року в Мерефі відремонтували майже 10 тисяч квадратних метрів шляху, на який витратили майже 9 мільйонів гривень. Це і капітальний ремонт, і поточний. Це вулиця Савченка, вулиця Казацька. Там проводились роботи з поніженням уклона для того, щоб забезпечити відвід ливневых вод. Улица Нетечинская – это основные наши улицы. Цьогоріч планують відремонтувати не менше доріг у Мерефі, а також продовжить роботи на дорогах місцевого значення. 1 300 000 був освоен на дорозі, яка соединяет Мерефу з Нижніми і Верхніми Азарянами, і 1 мільйон гривень на дорогу, яка соединяет населений пункт Тутковку з Мерефою. Завдяки сприянню обласної адміністрації та особисто губернатора регіону Юлії Світличної, всі плани по ремонту доріг комунального та місцевого значення будуть реалізовані, переконані місцеві жителі. Олена Павличенко, Макс Артамонов, вечірні новини. Дивіться далі у вечірніх новинах. Будівництво нового онкоцентру триває. Земля для захисників України. Завтра православні відзначатимуть Водохреще.